9 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Ескалація на сході країни. Вночі там було 6 ворожих атак, а за добу 60. Двоє українських військових поранені. Один у стані середньої тяжкості, інший у задовільному. Є постраждалі серед цивільних. Троє контужені, одна жінка потрапила до лікарні. Напередодні обстріли фіксували по всій лінії зіткнення. По українських оборонцях та житлових кварталах противник відкривав вогонь з артилерії, важких мінометів та протитанкових ракетних комплексів. Армійці були змушені обстріляти у відповідь, повідомили у штабі. Збройні сили України не планують жодних наступальних операцій чи обстрілів мирних людей. Натомість неухильно дотримують мінських домовленостей та норм міжнародного гуманітарного права. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За інформацією, що надходить з окупованих територій, у деяких населених пунктах, зокрема в Донецьку, планують евакуювати місцеве населення, буцімто через можливе загострення. Залужний наголосив, дії українських армійців мають винятково оборонний характер. Тематику і тональність засідання Радбезу ООН напередодні змінило тривожне попередження від держсекретаря Блінкена стосовно України. Що саме він сказав? Дмитро Анопченко стежив за дебатами у Нью-Йорку. Формально засідання Радбезу було присвячене виконанню мінських угод, його скликала Росія, але у виступі Тоні Блінкена, а саме він представляв Штати, пролунали слова, яких у цьому залі не чекали. Our information indicates clearly that... Наша інформація чітко свідчить, що російські сили, включно із сухопутними військами, літаками, кораблями, готуються здійснити атаку на Україну найближчими днями. Ми не знаємо точно, як розгортатимуться події. Перше, Росія планує штучно створити привід для цих атак. Це може бути насильницька подія, в якій Росія звинуватить Україну, чи звинувачення, які Росія висуне українській владі. Це може бути сфабрикований так званий терористичний акт, вибух бомби на території Росії, вигадане винайдення масових захоронень, удар із дронів по цивільному населенню – це фейкова і навіть реальна атака, використовуючи хімічну зброю. Росія може подати ці події як етнічний конфлікт чи геноцид. Можливий сценарій розвитку подій, які Штати хочуть попередити, Блінкен описує так. Російські снаряди і бомби розриватимуться по всій Україні. Зв'язок буде припинено, кібератаки блокуватимуть ключові українські установи. Після цього російські танки і солдати вдарять по цілях, які вже визначені і передбачені в детальних планах. Ми думаємо, що одна з цих цілей – українська столиця Київ. Публічно оприлюднивши ці дані, Штати намагаються запобігти наступу і водночас попередити Москву. Про її наміри відомо, в реальність звинувачень проти Києва, якщо вони після цього з'являться, ніхто не повірить. Від Росії зажадали чітко, просто тут, у залі Радбезу, пообіцяти, що нападу не буде. Російський заступник міністра закордонних справ, взявши слово після звинувачень Блінкена, озвучену Штатами інформацію прямо не спростував, але плани атаки на Україну заперечує. Госсекретар США, який перечислив некі провокації, як предлоги для нападення на Україну. Такі безосновательні інсинуації викликають сожаління. Более того, я сказал, они опасны, поскольку добавляют напряженности без того напряженную атмосферу. Но это все слова. Але ті слова, точніше факти, які пролунали під час Радбезу, повністю змінили і тон засідання, і повідомлення з приміткою терміново, які миттєво розіслала преса. На підтримку України виступили західні партнери, зокрема Велика Британія. Якщо Росія обере таки здійснити атаку, використовуючи дезінформацію як привід, це покаже, що Росія ніколи серйозно і не розглядала дипломатичний шлях. Не має бути сумнівів, будь-яке вторгнення в Україну стане грандіозною стратегічною помилкою і гуманітарною катастрофою, які ми зустрінемо силою, включно зі значними скоординованими санкціями. Це засідання, на жаль, не дало повної ясності щодо планів Росії, не полегшило ситуацію. Але, як неформально кажуть дипломати, свою головну функцію Радбез виконав. Штати попередили і Україну, і світ про те, що може статися. Держсекретар дав зрозуміти позицію Вашингтона. Хай краще потім Штати звинувачують у перевищенні рівня небезпеки, ніж зараз промовчати, а напад станеться, використавши надумані звинувачення проти України. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Україна, Польща та Сполучене Королівство створили безпеково-економічний альянс. Це буде новий формат співпраці, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Напередодні він зустрівся з британською колегою Ліз Трас, обговорили подробиці взаємодії. Держсекретарка запевнила, що Британія стоятиме пліч-о-пліч з українським народом на тлі загрози вторгнення РФ. Та вкотре закликала Росію схаменутися і відвести війська від українських кордонів. Ми підтримуємо Україну, надаємо озброєння та інструкторів. Будуть і інші проєкти з підтримки. Щодо Росії, то вкотре зазначу, вона має припинити ескалацію. Я кажу це тут і казала на зустрічі з Лавровим. Росія все ще може вдатися до деескалації і не штовхати себе у прірву. Бо за вторгнення вона заплатить велику ціну. Велика Британія та Польща стоятимуть пліч-о-пліч з українським народом у зусиллях із захисту суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Польща та Велика Британія допомагатимуть нам обороняти нашу державу. Також ми зосередимо свої зусилля на в тристоронньому форматі на економічній, торговельній, енергетичній співпраці та боротьбі з дезінформацією. Постанову на підтримку України одностайно ухвалили в канадському парламенті. Там наголосили, країна залишається непохитною в підтриманні суверенітету та незалежності та територіальної цілісності перед дедалі більшою російською агресією довкола України. Також у документі канадські парламентарі засудили голосування Російської Держдуми за визнання так званих ЛДНР і вважається прямим порушенням Мінських угод. Нові санкції проти Росії вже готові. З такою заявою виступив високий представник ЄС Жозеп Борель. За його словами, в ЄС досі вірять у дипломатичний шлях вирішення ситуації довкола України. Однак новий санкційний пакет у разі нападу Росії теж підготували. Посадовець наголосив, подробиць обмежень розкрити не може, однак, цитую, вони будуть дуже суворі. Та додав, у ЄС немає розбіжності щодо санкцій проти РФ. Німецькі винищувачі «Єврофайтер» прибули до Румунії в рамках розгортання місії НАТО на східних флангах. Упродовж наступних 3 тижнів через скупчення російських військ довкола українських кордонів 3 винищувачі та ще близько 60 армійців приєднаються до італійських і румунських військовиків задля охорони повітряного простору. Розташуються вони на авіабазі поблизу Чорного моря. У Болгарії екстрено підняли 2 винищувачі через загрозу над Чорним морем. Невідомі літаки курсували в болгарському повітряному просторі у східній зоні Чорного моря. На перехоплення підняли 2 іспанські літаки «Єврофайтер». Порушників не вдалося ідентифікувати, вони полетіли. Іспанські та болгарські екіпажі охороняють повітряний простір у регіоні в рамках місії НАТО. Трагедія в бразильському місті Петрополіс. Унаслідок потужної зливи та суву ґрунту загинули 104 людини. Десятки зникли безвісти. На що перетворилося місто і як його жителі оговтуються після катастрофи, дивіться далі. Ці кадри з бразильського міста Петрополіс, що розташоване в гористій місцевості неподалік Ріо-де-Жанейро, нагадують сцени з фільмів катастроф. Потужні потоки води несуться схилом і змивають усе на своєму шляху. За 3 години в Петрополісі випала місячна норма опадів. Просякнутий вологою ґрунт посунувся, ховаючи під собою будинки та їхніх мешканців. Частину міста на схилі буквально зрівняло з землею. Усе сталося так швидко, що люди не встигли відреагувати на сирени, що попереджали про катастрофу. Нас давно попереджали, що станеться велика трагедія. Але ніхто не вірив, ніхто не звертав уваги. Адже щодня сильно дощить. Однак уперше зливи були такі сильні. Буквально за 5 хвилин періщило так, що сталася катастрофа. Від цілого району лишилося місиво з багнюки, уламків будівель, гілля дерев. Автомобілі на стовпах, перевернуті електроопори, багато бруду та води. Під завалами ще десятки зниклих безвісти. Уже зараз кількість жертв перевищила 100 осіб. Дуже сумно. Люди не можуть спати, шукають своїх рідних, кличуть їх. Це так складно пережити. Ми за них уболіваємо. Пошукова операція триває. Разом із рятувальниками працюють місцеві. Сьогодні я виношу тіла. Забрав тіло матері, вчора врятував рідного сина, сусідів. Із сином усе гаразд, він у лікарні. Мені вдалося витягнути його з багнюки, але маму мушу поховати. Тимчасовий прихисток тим, хто залишився без домівки, надала місцева церква. У місті оголосили триденну жалобу. Ірина Іванова, телеканал Інтер.
Майже 35 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Померли 284 пацієнти, одужало майже 30 тисяч. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та Дніпропетровщині, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Через стрімке зростання рівня захворюваності на ковід у Черкасах відкрили додаткове відділення стаціонару. Його пацієнти – лише діти. За цієї хвилі пандемії вони хворіють найчастіше. Тому медики закликають батьків звертати увагу на стан здоров'я малечі і за перших симптомів звертатися до лікаря. Ані хвилини спокою. Вже майже місяць так працює черкаська швидка. На станцію бригади заїжджають лише для того, щоб поповнити запаси медикаментів та змінити костюми. Екіпаж Миколи Гур'єва опікується переважно дітьми. І він теж не сидить без роботи. Тому інвентар далеко не ховає. Пульсоксиметр, тонометр, все остальне ми носимо тільки на екстрені визови. Медики констатують найжахливіше в черговій хвилі ковіду. Те, що частіше інфікуються саме діти. Майже третина викликів якраз до них. Ми робили аналіз за останню неділю. У нас загальна кількість викликів на ковід та на підозру. Із них 28% складали виклик до дітей. Дитячий крик і плач уже майже місяць чути в новоствореному інфекційному шпиталі Черкаської обласної дитячої лікарні. Він був у резерві, аж доки не почали масово хворіти малюки. П'ятимісячна Єва вже більш як тиждень на кисні. В дівчинки двобічна пневмонія, спричинена вірусом. У неї значально кашель, температура висока, там 38,6 була, і було 39,2. Задишка в неї почалася, пневмонія ставлять. Пацієнти шпиталю переважно малюки до року, яким потрібен спеціальний догляд. Старших швидка доправляє до інфекційної лікарні. Та 15-річна Ярослава – виняток. У дівчинки онкозахворювання. І після складної операції її з ковідом перевезли до обласної лікарні. Бистро, Яшко, бистро піднялась. У неділю в нас температура, всі врачі, всі дали допомогу, а температура в неї не спадає. Зразу ПЛР-тест. Темпи інфікування дітей приголомшують навіть досвідчених медиків. Менш ніж за місяць у шпиталі пролікувалися 90 маленьких пацієнтів. Перебіг хвороби в них значно легше, ніж у дорослих, розповідає завідувачка Наталя Русіна. Проте головне – вчасно зреагувати на симптоми ковіду. Не завжди це зразу слово задишка і дихальні розлади. Чаще всього це дійсно дуже висока температура. Блювот та пронос. Температура 40 – це вже дуже небезпечно, тому що на гіпертермії ні один організм не справиться. При 42 градусах починається вже коагуляція білка, тобто наш організм може бути розрушений. Тому за перших ознак нездужання медики закликають батьків терміново звертатись до сімейного лікаря або викликати швидку. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Франція виведе свої війська з Малі після 9 років боротьби з ісламістами. Про це оголосив французький президент Еммануель Макрон. За його словами, впродовж півроку французький контингент передислокують до інших країн регіону. Раніше Париж розірвав дипломатичні відносини з Малі після приходу до влади військової хунти. Попри це, заявив Макрон, Франція не припинить боротьби з ісламістськими бойовиками в регіоні. Каталонія – центр Європи з нелегальної торгівлі марихуаною. Про це заявила речниця тамтешньої поліції. За її словами, обіг зілля за останній час збільшився в рази. У поліції наголосили, канабіс нині – головна загроза безпеці регіону. Торік конфіскували майже 9 тонн конопель. А ще правоохоронці кажуть, боротьба з наркотрафіком у пріоритеті на 2022. І додали, що співпрацюватимуть у цьому питанні з європейськими колегами. Злочинні угруповання часто діють зовні, з інших країн. Нам потрібно скоординувати зусилля по боротьбі з наркотрафіком із нашими європейськими колегами. Так ми не лише нейтралізуємо діяльність мафії в себе, а й в інших країнах, звідки марихуана може постачатися до Каталонії. У Туреччині запрацює міст через Дарданели. Урочисте відкриття заплановано на 26 лютого. Проєкт століття, так його називає турецька влада, уперше з'єднає Азію та Європу через протоку. Та стане найдовшим підвісним мостом у світі. Конструкція завдовжки 3 кілометри 700 метрів. Упродовж 5 років будівництво задіяли понад 5 тисяч працівників та близько 1000 одиниць техніки. Тепер, аби дістатися з одного берега на інший, знадобиться лише 6 хвилин. Ефективне нововведення у закладі «Сіднея» – опера-бар.
вигадали, як боротися з чайками, які постійно крадуть їжу з тарілок відвідувачів. Більше про проблему та як її владнали в сюжеті. На перший погляд може здатися, що цей чоловік разом із песиком просто прогулюється набережною австралійського Сіднея. Однак насправді він і його чотирилапий друг працюють, контролюють, аби чайки не заважали відвідувачам одного з найпопулярніших місць – опера-бар, куштувати страви і насолоджуватися тамтешніми краєвидами. За словами працівників закладу, чайки постійно прилітають і забирають їжу з тарілок клієнтів. І щоб уладнати цю проблему, керівництво ресторану вирішило найняти охоронців. Це дресировані песики, яких супроводжують патрульні. І разом вони відлякують чайок. Щойно вони намагаються наблизитися до тарілки з їжею. Це полегшило нашу роботу. Нам більше не потрібно стежити і бігати за птахами, які постійно хочуть поцупити чиюсь їжу. Зрештою, ми тепер не міняємо так багато страв. Також у нас зменшилась кількість побитого посуду. Фантастика! В опера-барі вже навіть підрахували ефективність такого патрулювання. Подібних інцидентів із чайками поменшало на 85%. Ми не рахували, скільки заощадили в доларах, однак ситуації, коли чайка налітає на чиюсь тарілку, тепер майже немає, тож клієнти повністю задоволені. Відвідувачі такому нововведенню радіють і кажуть, песики їм аж ніяк не заважають. Візити до цього закладу стали ще приємнішими. Не потрібно постійно стежити за тарілкою і самостійно відганяти надокучливих чайок. Чудова ініціатива. Спочатку люди не могли зрозуміти, чим ми тут займаємося. Постійно дивилися на нас. А тепер, щойно ми з песиком відійдемо перепочити, а за кілька хвилин повертаємося, відвідувачі одразу кажуть, ой, як добре, що ви вже тут. Чайки знову повернулися. У компанії, яка надає навчених песиків для охорони, запевняють, чотирилапі не перепрацьовують. За станом їхнього здоров'я постійно спостерігають. А така активність для собачок навіть корисна. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Дитинча рідкісної акули-привида виявили в Новій Зеландії. Цей маловивчений вид риб піймали на глибині трохи більш як кілометр під час дослідження підводних популяцій. За інформацією тамтешніх фахівців, маля лише нещодавно з'явилися на світ. Зокрема, вони кажуть, дорослих особин цього виду можна зустріти дуже рідко, а ось дитинчат – ще рідше. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнайтеся вже о півдні. А мені час прощатися. Гарних вам вихідних.